Російські окупанти бояться йти у зіткнення з українськими захисниками. Тому бунти у ворожій армії набувають масового характеру. Про це свідчать нові телефонні розмови окупантів, які вдалося перехопити СБУ. Щоб хоч якось приборкати бунти військових, Москва відправляє в Україну досвідчених карателів. Як, наприклад, генерала Мурадова, відомого своєю жорстокістю після командування об'єднаним угрупуванням сил РФ у Сирії. Ну, Мурадов, ну, типу, приїхав, типу, показати суд устроїв. Уже ніхто не хотів їхати вперед далі. Ну, родные не хотели вести своих пацанов на смерть. Ну и сами парни были не готовы, и все, тут он вчера родных показательных там раздел, нахуй, связал, блядь, они все из команды полукадали, нахуй, связал руки, нахуй, все, и в этот, нахуй, в пазики загрузили, все увезли. Він говорить, що попри такі показові виступи, російських відказників все одно потім повертають додому. Тому і він чекає, коли його відправлять у відпустку. Вочевидь, Росія не може офіційно визнати, що має настільки велику кількість солдат, які відмовляються воювати в Україні, от і називає їх втечу з війни відпустками.